У Тернополі вшанували воїнів, які брали участь у бойових діях на території інших держав. Священники відслужили панахиду біля пам'ятника воїнам-афганцям. Пам'ять тих, хто не повернувся, вшанували хвилиною мовчання. Це тяжка біль, втрати. І для нашої Тернопільської області це 56 загинувших і двоє пропали безвісти. 2703 чоловіки з Тернопільської області брали участь у тій війні. 150 тисяч українців пройшло через ту горнило тієї війни, і більше 3,5 тисяч загинуло, десь порядка 8 тисяч було поранено, вернулися з інвалідами. Десь біля 30% тих, що повернулися на той час війни, померли внаслідок поранень, контузій та інших захворювань. Віддати шану загиблим прийшов голова Тернопільської спілки ветеранів Афганістану Роман Храбцьо. Чоловік розповідає, на війну в Афганістані він потрапив у 18 років. Це був січень 1980 року. Ми виходили в Афганістан одні з перших. Звичайно, було тяжко, тому що ніхто з нас не був підготовлений до ведення бойових дій. Тернополянин Богдан Литвин служив у Афганістані з 1984 по 1986 рік на посаді санінструктора-медика. У мене перші спогади такі, що коли вбили хлопця в бою і прямо на моїх руках він помер. Відчуття були дуже жахливі, тому що я зразу згадував собі своїх батьків, які мене чекають з війни, і так само того хлопця батьки чекали з війни. Але, на жаль, він вже був мертвий. Росіяни, коли починають війну, вони її називають якимось іменем. Тоді вона називалася «Інтернаціональний обов'язок». Який борг ми перед ними завинили, що вони забрали з України хлопців, забрали солдат 18-річних і відправили вбивати мусульманів, які не зробили нічого поганого в Україні. Як повідомив Василь Когут, зараз на Тернопільщині проживають 1800 осіб, які мають статус ветерана війни в Афганістані. З початком повномасштабної війни 330 ветеранів-афганців добровольцями пішли захищати Україну. Семеро із них загинули. Максим Сказків, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.